У студії Василь Скрипка, вітаю вас. Сьогодні розповідаємо про такі події. П'ятеро людей, що травмувалися у ДТП у Івано-Франківську, перебувають в обласній клінічній лікарні. Двоє людей відпущено додому на амбулаторне лікування, п'ять чоловік знаходиться на госпіталізації в різних відділеннях обласної клінічної лікарні. Онлайн-платформу для порівняння політичних партій презентували у Івано-Франківську. Відібрали певні блоки, за які відповідає Верховна Рада. Розбили їх на 30 блоків, відповідно це і 30 питань. Міністр культури України Євген Нищук зустрівся із керівниками клубних установ та музичних шкіл Прикарпаття. Жоден клубний заклад центру культури, там по-різному називають, там клуб, центр дозвілля культури, бібліотека, музична школа не має бути закрита. П'ятеро людей перебувають у Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Вони травмувалися у ДТП, яка сталася 6 липня близько 21:30 на виїзді із міста. За словами тимчасово виконуючої обов'язки завідуючого відділенням невідкладної допомоги Лілії Кристиничин, їхній стан оцінюють як важкий та середньої важкості. Більше знає Наталія Локсінко. Аварія за участю трьох легковиків трапилась на вулиці Калузьке шосе. БМВ виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з Volkswagen Passat, а потім з Subaru Forester. За кермом БМВ перебував 45-річний громадянин Азербайджанської республіки. Він був в стані алкогольного сп'яніння. Разом з ним в машині перебував пасажир, також громадянин Азербайджанської республіки. Правоохоронці з'ясовують, чи легально чоловіки перебувають в Україні. По даному факту внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Водія автомобіля БМВ затримано за підозрою у вчиненні даного кримінального правопорушення. У даний час вирішується питання щодо обрання щодо нього запобіжного заходу. Якщо вину водія автомобіля БМВ буде доведено, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. В ДТП постраждали семеро осіб. За словами тимчасово виконуючої обов'язки завідуючого відділенням невідкладної допомоги Лілії Кристинич, двоє з них перебувають у відділенні травматології, ще двоє в реанімації, один в торакальному відділенні. Двоє людей відпущено додому на амбулаторне лікування, п'ять чоловік знаходиться на госпіталізації в різних відділеннях обласної клінічної лікарні. Двоє з них знаходяться в відділенні реанімації і троє пацієнтів в інших відділеннях. На даний час стан пацієнтів середньої важкості і важкий, але на даний час загрози життю немає. Наталія Олексієнко, Андрій Шостикевич, ЮА Карпати. Агітацію за кандидата по округу номер 87 Зіновія Андрійовича виявили у громадському транспорті у надвірній спостерігачі громадянської мережі «Опора» упродовж 3 і 4 липня. Цю інформацію сьогодні нам підтвердив координатор спостереження «Опори» за виборами у Івано-Франківській області Богдан Мурикіт. За його словами, «Опора» звернулася до поліції щодо перевірки цього факту. Наліпки із ім'ям кандидата Зіновія Андрійовича були розміщені на міському автобусі номер 3, який курсує у надвірній, а також на мікроавтобусі з табличкою «Чорний потік – надвірна». Кандидат Зіновій Андрійович телефоном повідомив, що знає про цей факт, але каже, ні він, ні його команда не поширювали ці матеріали. Справа в тому, що ми такої агітації не займаємося, бо це заборона діючим виборчим законодавством. Там на початках вони взяли якусь інформацію, ці власники босі розклеїли. Ми зробили звернення того, щоб вони познімали агітацію, яка встановлена в незаконних місцях. То було одне звернення, і ми відреагували і звернулися до власників автомобілів, але щоб вони не дискредитували кандидатів в частині того, щоб вона була встановлена у незаконних місцях. Онлайн-платформу порівняння передвиборчих програм топ-12 політичних партій презентували сьогодні у Івано-Франківську. Використовували під час формування рейтингу партії дані Київського міжнародного інституту соціології, соціологічної групи «Рейтинг», Центру соціальний моніторинг і Центру «Соціс». Зважаючи на позиції політичних сил стосовно основних питань, розробили онлайн-тест. Більше про це в сюжеті Тетяни Куліковської. Максим Продан про платформу порівняння передвиборчих програм партії не знав. Каже, що така річ є корисною. Молодь зазвичай сидить в інтернеті, і це було б дуже корисно для них, тому що в майбутньому прийдеться теж впливати на свою країну завдяки виборам. Я думаю, що корисно. Михайло Джугола говорить, що онлайн-інструмент допоможе краще розібратися у тому, що пропонують політичні партії.
Люди сидять на роботі, їм стає нудно, і вони починають проходити тести в Фейсбучику про те, ким ти будеш в старості або яка квітка тобі пасує. Чого це не можна зробити з партіями, тому що ми обираємо на 5 років людей, які будуть керувати тою країною. Ну і такий інтерактивний майданчик є класною можливістю ознайомитися, бо тому що більшість людей навіть не знає, що що хочуть робити партії, що можуть робити партії, чи входиться в їхні повноваження і чого від них чекати. Регіональний представник Центр.UA Андрій Фендик каже, що метою створення сайту стало бажання допомогти людям обрати партію, яка найбільше підходить їхнім переконанням. Ми відібрали 12 політичних партій на основі 4 соціологічних компаній. І з допомогою тих політичних партій ми відібрали певні блоки, за які відповідає Верховна Рада. Розбили їх на 30 блоків, відповідно це і 30 питань. Людина, просто вибравши, що їй до вподоби відносно того чи іншого питання, система їй запропонує якісь певні політичні партії. Інформацію про партії, їх програми та тестування можна знайти на сайті вибори2019.правда.com.ua. Тетяна Куліковська, Андрій Шостикевич, UA Карпати. П'яний велосипедист в'їхав у автомобільний кран. Трапилося це сьогодні на вулиці Новгородській у Івано-Франківську. Про це повідомила речниця обласної нацполіції Христина Максимчак. Детальніше Олександр Букатюк. Паркувальник Андрій Савка каже, що самого ДТП не бачив, але бачив, як велосипедист вже лежав на асфальті, а також чув розмову очевидців. Так я зрозумів, він їхав від сторони базару сюди, і тут стояв автомобіль зі стрілою. Як я чув, він був на підпитку, велосипедист, і не замітив стрілу і вдарився однією головою в правий бік і впав лівим ще боком на землю, розбив собі. Швидка проїхала, не знаю, хвилин через 5. Швидка доволі пізно проїхала. Виконуючи обов'язки завідуючого відділення невідкладної допомоги обласної лікарні, говорить, що стан потерпілого середньої важкості. О 10:30 годині машиною швидкої допомоги доставлений чоловік. Після огляду спеціалістів і проведених обстежень пацієнт госпіталізований в нейрохірургічне відділення для проведення оперативного втручання. Стан пацієнта середньої важкості на момент госпіталізації. Закрита черепно-мозкова травма, множинні травми голови. Речниця патрульної поліції області Христина Мригліт по телефону розповіла нам, що причиною зіткнення було сп'яніння велосипедиста. Велосипедист 71-го року народження, рухаючись по вулиці, самовільно наїхав на припаркований транспортний засіб. Велосипедист отримав травму, внаслідок чого його забрала швидка медична допомога. Попередньо в нього пошкодження голови, а також щелепа. За попередньою інформацією, в нього були ознаки сильного алкогольного сп'яніння, що, напевно, є причиною того, що він здійснив зіткнення з припаркованим транспортним засобом. То транспортний засіб стояв на тротуарі, але в нього була включена аварійна сигналізація, а також стояло повноце. І тому стан сп'яніння, напевно, був причиною якраз самого зіткнення. За словами Христини Мригліт, з боку водія автокрану ніяких порушень правил дорожнього руху не було. Олександр Букатюк, Андрій Шостакевич, UA Карпати. Перехідний період реформи мистецької освіти відтерміновується на невизначений час. Про це сьогодні на зустрічі із керівниками клубних установ та музичних шкіл Прикарпаття повідомив міністр культури України Євген Нищук. Більше про подію Андрій Паньків. Зустріч відбулася в обласному навчально-методичному центрі Прикарпаття. Директор Надвірнянського районного будинку культури Іван Романюк говорить про ті проблеми, які найбільше турбують його в цій сфері. Я не можу зрозуміти позицію по ОТГ. Має бути відповідний якийсь документ, який би регламентував на сьогоднішній день, що має бути у цьому ОТГ, які мають бути відділи, які мають бути, на цьому нема. Пустили все на самовплив і чекають, що воно вийде. Нам вже доходить до того, що в нас заміж директорів будинків культури утворюють якісь художні керівники, адміністратори. Ну невже це хтось має за цим контролювати, хтось має дивитися. Далі мене дуже хвилює така ситуація, що люди, які пропрацювали по 40, по 50 років в нашій культурі, віддали себе повністю цій галузі, у кінці залишається пенсія 2 тисячі. Перед зустрічю міністр підійшов до кореспондентів. Каже, що сьогоднішній його візит робочий. Стосовно реформи місцевого самоврядування, яка стосується і клубних установ, Євген Нищук відповів таким чином. Я
Стою на тому, що жоден клубний заклад центру культури, там по-різному називають там клуб, центр дозвілля, культури, бібліотека, музична школа, не має бути закрита, не має бути знищена. І ми в цьому руслі дуже різко реагуємо, як центральний орган. Звичайно, що ми маємо випадки не по Франківській області, але в цілому по Україні, коли нам або активісти, або просто працівники кажуть, що тут от хочуть зробити певну оптимізацію і мотивуються тим, що от туди, мовляв, ту бібліотеку не ходять, ну тому її треба закрити. Зустріч розпочалася о 12:28. Проходила у формі запитання-відповідь. Керівників музичних шкіл цікавило питання реформи мистецької школи. У червні на ім'я президента України митці направили звернення, де висловили своє ставлення до змін у цій сфері. Введення в дію з 1 вересня 2019 року нових типових освітніх програм, що затверджені наказу Міністерства культури, матиме наслідки суттєвого погіршення якості освітнього процесу в мистецьких школах, оскільки скорочення годин на вивчення основного предмета та збільшення кількості учнів у групах ще ніколи не давало позитивного результату. Ще однією загрозою мистецьким школам України вважаємо запровадження положення про атестацію педагогічних працівників. У положенні передбачені такі норми і вимоги, які не залишать педагогічним працівникам часу для здійснення навчального процесу, оскільки вони змушені будуть збирати безліч паперів та доказів щодо підтвердження своєї педагогічної діяльності. Директорка Івано-Франківської дитячої музичної школи номер 1 імені Миколи Лисенка Ганна Кицало каже, що теперішня реформа мистецької освіти є незрозумілою для працівників культури. Мистецька громада піднялася, а як буде далі? Тому що це був такий, знаєте, якби маленький дзвіночок, що щось не те робиться в мистецькій освіті. Не те. Адже ми знаємо, що дитину треба виховувати з маличку. І чим раніше, тим краще. І, наприклад, по спецінструменту там передбачена одна година поки що. Хоча є варіативна частина, яка дає змогу додавати цю годину, тобто, щоб дитина могла мати 2 рази в тиждень. І оце основне. А далі там багато питань, які залишилися. З цим питанням вона звернулася до міністра. Євген Нищук відповів, що видав наказ, згідно з яким перехідний період реформи відтерміновується. Є досить велика зараз частина, їх є зараз вже біля 40 шкіл, які взялися за пілотний проект. Є ще більша частина, які обросли оцими страхами або несприйняттям. І я розумію, що не треба ніякої боротьби. Ми зробили зараз перехідний період на невизначений термін. Нічого не треба, ніхто нічого не знищує, ви нічого не міняєте. Може таке бути, що там з 1 вересня 2020 року, зараз все відмінено, так? Пілотні проекти будуть продовжувати свою роботу в тому форматі, який прийнятий. А далі ви, люди, будуть дивитися, так це чи не так? Хай буде живий приклад. Зустріч завершилася о 13:32. Увечері Євген Нищук на сцені Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк зіграє у благодійній моновиставі «Момент кохання». Андрій Паньків, Роман Кочержук, ЮА Карпати. Начальника відділу Доленської райдержадміністрації затримали на хабарі. Про це сьогодні повідомила речниця прокуратури Івано-Франківської області Надія Теслін. Більше у коментарі. Встановлено, що начальник відділу Долинської РДА вимагав та отримав неправомірну вигоду від фізичної особи підприємця в сумі 7 тисяч гривень за погодження та виготовлення дозвільної документації на розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності. 5 липня 2019 року за процесуального керівництва прокуратури Івано-Франківської області спільно зі слідчим управлінням Головного управління національної поліції Івано-Франківської області та управління захисту економіки в області фігуранта затримано в порядку статті 208 КПК України та повідомлено про підозру в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Троє дітей через підняття рівня води застряли на острівці посеред річки Прут у селищі Делятина Надвірнянського району. Рятувальники надавали їм допомогу. Як повідомила речниця обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Світлана Бабушкіна, повідомлення до рятувальників надійшло вчора близько 17-ї години. Діти 2007, 2008 та 2009 року народження.
Впродовж минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи області здійснили 7 виїздів для розрізання повалених дерев, які впали на проїжджі частини доріг в місті Івано-Франківську, Городенка, Галицькому та Тисменицькому районах. Також вчора, 7 липня о 17:03, до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на річці Прут в селищі Делятин перебуває троє дітей на острівці і самостійно не можуть дістатися до берега. До місця події одразу було направлено чергове відділення державного пожежно-рятувального поста селища Делятин. Рятувальники, прибувши до місця події, за допомогою кінця Олександрова та рятувальних жилетів переправили трьох дітей на берег. Діти знаходились у задовільному стані і пішли додому. На сьогодні це всі новини. Для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться завтра о 13:30. Хай вам щастить!